Жителька села Галицинове Ольга Іванівна розповідає, до початку повномасштабної війни займалася підприємницькою діяльністю. 24 лютого 2022 року роботу довелось поставити на паузу. Був перше, що страх, а вдруг завтра нічого не буде. Десь була чверть населення, залишалися в селі, а то всі поїхали, бо дітей дуже багато малих. З початком повномасштабної війни з Галицинового не виїжджала, так само, як і її односельчанка Світлана. Уже трошки менше стало гуманітарки. Ну, ми розуміємо, що Херсон їм туди потрібніше, ніж нам. Ми вже якось можемо. Ну, погано, що ми залишилися без роботи. Жінки прийшли за гуманітарною допомогою від World Central Kitchen. Сформувати списки жителів села волонтерам допомогли відповідальні з числа місцевих. Наталія – одна з них. Каже, видають продуктові набори всім, але в пріоритеті пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні та ВПО. У нас є і паспортні дані, і ідентифікаційний код. Ну, які документи в нас волонтери запрошують, ми їм ці всі документи даємо. Волонтер Олексій в команді World Central Kitchen з квітня. Говорить, розвозять гумдопомогу майже кожного дня. Привезли з собою 615 продуктових наборів. Це більше 6 тонн продуктів. Видаємо людям в руки, за наявності документів, розписалися, отримали пакет, один на двір даємо. Приїжджаємо кожні 2 тижні і їздимо вже, мабуть, з літа, це точно. За поїздку видали більше 5000 продуктових наборів. Пакунки, які залишилися, волонтери планують повезти разом з новою партією в інші населені пункти Миколаївської та Херсонської областей, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Зокрема, на черзі жителі полігону та Котляревого. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.